Українська література доби Ренесансу й доби барокко. У 14-15 століттях українські землі були спустошені турецькими й татарськими ордами, унаслідок чого ослаблену країну поділили сусіди. Галичину захопили поляки, Закарпаття – угорці. Для захисту своїх земель наш народ створив збройні сили – козацтво, яке прославилось на всю Європу, адже захистило від турків і татар слов'янські землі. У середині 17 століття український народ повстав проти феодального гніту. На чолі з Богданом Хмельницьким українське військо розгромило польських магнатів. Проте приєднанням до Росії Переяславська рада 1654 року Україна прирекла себе на століття кріпацтва, русифікації й повної втрати державності. Незважаючи на складні умови, українці й далі творили свою культуру, науку й освіту. Братство. Наприкінці 16 століття в Україні виникають численні громадсько-політичні освітні організації, відомі як братства. Братські товариства засновували, як правило, при православних церквах. Отже, до певної міри вони були релігійними організаціями, хоча їхню діяльність вважали здебільшого світською. До братств належали переважно купці, ремісники, простолюд. Ці організації мали свій суд, скарбницю, вони засновували школи й друкарні, а деякі опікувалися хворими й нужденними, будували лікарні й притулки для бідних. Братчики обговорювали важливі питання на загальних зборах, де обирали 4 старших братів, які керували братством до наступних виборів. В Україні найдавнішим є Успенське братство, яке в 1585 році організовували школу у Львові, де навчалися і викладали відомі діячі культури – Памво Беринда, Йов Борецький, Кирило Транквіліон Ставровецький. Важливу роль у громадському житті відігравали братства, що виникали в Дрогобичі, Києві, Луцьку, Перемишлі. До Київського братства вступив гетьман Петро Сагайдачний разом із військом запорізьким. Освіта. Заснуванням шкіл в Україні уславився князь Костянтин Острозький, який створив кілька шкіл на Волині, з-поміж яких найвідоміша – Острозька академія. В ній викладали філософію, богослов'я, математику, астрономію, церковнослов'янську, грецьку, латинську і польську мови. Лекції читали як українські вчені, так і іноземні, здебільшого поляки й греки. Найвідомішою пам'яткою Острозької академії є видання повної слов'янської Біблії 1581 рік, текст якої з невеликими змінами, зробленими у 18 столітті, і досі використовують у православних церквах. Найбільше над виданням Біблії працював ректор академії Герасим Смотрицький, видатний філолог і богослов. Серед усіх братських шкіл найбільше значення мала Київська, заснована 1632 року в статусі колегії. Нею опікувався митрополит Петро Могила, після смерті якого заклад було перейменовано на його честь. У Києво-Могилянському колегіумі з початку 18 століття академія викладали латиною, загальноприйнятою мовою в тогочасній Європі. Отже, студенти цього закладу мали безпосередній доступ до досягнень європейської науки і мистецтва. Саме в Києво-Могилянській академії, першій вищій школі східних слов'ян, навчалися філософ і письменник Григорій Сковорода, учений Михайло Ломоносов, композитори Максим Березовський та Дмитро Бортнянський, архітектор Іван Григорович Барцький, державні та військові діячі Семен Палій та Іван Мазепа. У 17 столітті подібні заклади виникають у Переяславі, Чернігові, Харкові. 1661 року у Львові був відкритий університет.
про високий рівень освіти в Україні залишив спогад сирійський мандрівник Павло Алепський. Приємно здивований чудовою рисою українців. Усі вони, за винятком небагатьох, навіть більшість їхніх жінок і дочок, уміють читати. У землі козаків усі діти вміють читати, навіть сироти. Книгодрукування. У 15 столітті в Україні розквітає книгодрукування. Засновником українського друкарства став Святополк Фіоль, який у 1491 році видав дві книжки слов'янською мовою для потреб українців. Ці книжки «Октоїх» і «Часослов» були опубліковані в Кракові. Працю Фіоля продовжив Франциск Скорина, який на початку 16 століття в Празі надрукував 23 книжки в перекладі на тодішню українсько-білоруську мову. У той час Україна і Білорусь належали до Великого князівства Литовського, були пов'язані тісними культурними відносинами, спільністю книжної мови. У другій половині 16 століття друкарні з'являються по всіх українських землях. У Львові, Острозі, Перемишлі, Луцьку, Житомирі, Чернігові, Почаєві та й інших містах. Найбільшою українською книговидавничою установою в той час була друкарня Києво-Печерської лаври, яка за перші 15 років свого існування надрукувала 40 книжок, з-поміж яких значну частину становили монументальні видання на 500-1500 сторінок. Розвитку нашого книговидавництва сприяв славетний Іван Федоров, який у 1574 році надрукував у Львові буквар і апостол, а ще через 7 років в Острозі – Біблію. У 14-15 століттях в країнах Західної Європи виникає ідеологічний і культурний рух «Ренесанс». Він поширився спочатку в Італії, значно пізніше розвинувся в інших європейських країнах. В епоху Ренесансу в літературі панує латинська мова, повертається античний ідеал краси, особливу увагу звернено на цінність людської особистості, звільнення її від середньовічних догм. В Україні Ренесанс поширився із запізненням. У нашій культурі він не охопив усіх видів мистецтва, а існував у 16 столітті як окрема естетична течія, що в першій половині 17 століття злилася з українським барокко. Найскладніша проблема для кожного періоду – вироблення власного літературного стилю. Так і не була розв'язана. Найвідомішим представником українського літературного ренесансу є Павло Русин, який писав латиною, відома його поетична збірка «Пісні Павла Русина з Кросна», яка побачила світ 1509 року у Відні. Теорія літератури. Ренесанс – від латинського «відроджуюся» – епоха відродження західноєвропейського мистецтва і літератури, що прийшла на зміну епосі середньовіччя. Основною ознакою Ренесансу є повернення в мистецтві до античних зразків, проникнення науки в закони світобудови. Великий внесок у розвиток літератури Ренесансу зробив Станіслав Оріховський, який писав переважно латинською і польською мовами. Він один з перших у європейській філософській думці став заперечувати божественне походження влади. Основною темою творчості Оріховського була свобода як найбільше надбання людства. Зауважте, назву доби Ренесанс, як і середньовіччя та просвітництво, пишуть з великої літери, а назву стилю – з малої. Порівняйте, доба Ренесансу – епоха відродження, твір написаний у стилі Ренесансу, ренесансна архітектура. Стиль бароко особливо проявився в літературі і архітектурі України наприкінці 17-18 століть,
і дістав назву «Українське бароко», а ще «Козацьке бароко» у красному письменстві. Найяскравішими представниками літературного бароко є Іван Величковський і Лазар Баранович у поезії, Дмитро Туптало у церковній прозі, Саміло Величко у літописанні, Феофан Прокопович у драматургії. Помітні елементи бароко наявні в полемічній творчості Івана Вишенського. Теорія літератури. Бароко від італійського «барокко» – вибагливий, химерний. Це стиль у європейському мистецтві XVI століття, що прийшов на зміну Ренесансу. Добі бароко притаманні урочистість, пишність, складність, динамічність композиції, мінливість. Літературі бароко властиве поєднання релігійних і світських мотивів, образів, тяжіння до різноманітних контрастів, метафоричності й алегоричності, прагнення вразити читача. У посланні до єпископів Вишенський з гострою сатирою викриває моральну ницість єпископів, які зображені жадібними й жорстокими. Свій гнів автор спрямовує проти Берестейської унії 1596 року, найвищого православного духовництва, яке зрадило віру. Семен Климовський прославився на весь світ піснею «Їхав козак за Дунай», яку сучасні дослідники вважають зразком давньої любовної лірики. А вишукані за формою поезії Величковського не залишать байдужими навіть наймолодших сучасних читачів. Потрібно згадати й про архітектуру бароко, адже вона представлена нині багатьма зразками в Києві, Львові, Харкові, Новгороді-Сіверському, Глухові, Лубнах і в інших містах, і так само цікава, як і література цього стилю. Архітектурі бароко притаманні виразність, яскравість, контрастність, велику увагу приділено декоративним прикрасам, формам заломів, стін і вікон. Передусім у бароко вішати вдягли великі міські храми. Великого значення надавали інтер'єру барокового храму, який ніби пристосувався до людини, догоджав її духовним помислам. Яскравими зразками барокової архітектури в Україні є брама Заборовського, колишній головний вхід до будинку київського митрополита на території Софійського собору в Києві, архітектор Шедель. Будівлі Києво-Печерської лаври, архітектор Ковнір. Собор Святого Юра у Львові, архітектор Меретин. Андріївська церква і Маріїнський палац у Києві, архітектор Астреллі. Усі названі архітектурні об'єкти є шедеврами світового значення, а більшість із них перебуває під охороною ЮНЕСКО. Козацькі літописи. Літописання було характерне для літератури періоду Київської держави. Цей вид творчості розвивався й пізніше, зокрема в добу Хмельниччини, героїчного часу в житті українського народу. Козацькі літописи – це твори, у яких подано характеристики видатних діячів, описи важливих подій у хронологічній послідовності, тлумачення окремих періодів політичного життя. Вони належать до історично-мемуарної прози, творів, у яких оповідь ведеться у формі записок від імені автора про реальні події минулого, учасником або ж очевидцем, яких він був. Мемуарним творам властива документальність, історична достовірність, хоча автор має право на художній домисел. Найскладніша козацька доба представлена в літописі «Самовиця», літописі «Граб'янки» і літописі «Саміла Величка». Цікаво, що автори цих пам'яток були козаками, усі вони випускники Києво-Могилянської академії. Ім'я автора літопису «Самовиця» невідоме, таку назву йому дав Пантелеймон Куліш,
До речі, відомості з цього твору він узяв за основу першого історичного роману в українській літературі «Чорна рада», який ви прочитаєте пізніше. Автор літопису безумовно брав участь у тогочасних історичних подіях, звідси й ім'я «Самовидець». Хронологічно літопис охоплює короткий період історії України з 1648 року по 1702 рік, але відображає переломний, руїнний етап у долі України. У першій частині літопису історичній докладно розповідається про основні події національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького. У другій, літописній, переважає короткий огляд найважливіших подій до початку Північної війни. Автор оцінює героїв літопису по-різному, Дорошенка і Виговського – негативно, бо вони виступали проти Москви. Самовидець був прихильником російської протекції, а Сомка, Сірка і Мазепу змальовано позитивно. Автор прихильно ставиться до державницької діяльності Хмельницького, наділяючи його такими характеристиками: козак розторопний у ділах козацьких воєнних і в письмі швидкий. Літопис написаний книжною українською мовою з полонізмами та церковно-слов'янізмами. Літопис Самовидця став не лише основою для створених пізніше літописів Величка і Граб'янки, а й важливим джерелом для вивчення історії України. Літопис Саміла Величка вражає не тільки обсягом 4 томи, а й передусім художністю. Саміло Величко 1670-й після 1728 років був писарем у військовій канцелярії, брав участь у військових походах. Дослідники вважають, що з 4 томів літопису лише перший був написаний Величком, решту книг допомагали створювати його учні, бо їхній наставник утратив зір. Літопис охоплює події 1648-1700 років. У ньому йдеться про міжнародне становище та дипломатичні зв'язки України, докладно відтворено як основні, так і другорядні події вітчизняної історії. У центрі уваги – національно-визвольна війна 1648-1654 років під проводом Богдана Хмельницького. Цього гетьмана Величко порівнює з Мойсеєм, наголошуючи, що й після смерті продовжує жити образ даного від Бога вождя. У літописі інтерпретовано біблійні сюжети про Вавилонську вежу, царя Соломона, Содом і Гомору. Мова твору барокова, у ній багато алегорій, алегорічні образи біди й нужди, які прийшли в Україну з Польщі, епітетів, порівнянь, біблійних висловів. «Впаде красна козацька Україна тогобічна, як отой стародавній Вавилон, немовби друга обітована земля, що кипіла молоком і медом». Свого часу літописом цікавився Тарас Шевченко, коли працював у Київській тимчасовій комісії для розгляду давніх актів. Без сумніву, ознайомлення з документами відображено й у творчості поета. Як і попередні два історично-мемуарні твори, літопис Граб'янки розповідає про національно-визвольну війну 1648-1654 років під проводом Богдана Хмельницького. Проте не всі факти оповіді історично достовірні, що зумовлено джерелами, якими користувався автор. Григорій Граб'янка, рік народження невідомий, 1738 рік, рік смерті. Упродовж життя був і сотником, і полковим осаулою, і суддею, зрештою і літописцем. У літописі Граб'янки відчутний вплив українського літературного барокко.
епічність, динамічність оповіді, напруженість дії, використання високого патетичного стилю розповіді. Це свідчить про те, що цей твір – передусім явище красного письменства. Завершує традицію козацьких літописів історія русів, пам'ятка української історичної прози і публіцистики кінця XVIII століття. Автор твору невідомий, але з перших сторінок стає зрозуміло, що це український патріот. Автор називає українців русами. Він зазначає, що слов'яни походять від Яфета та з давніх давен проживають між Каспієм і Віслою. У творі коротко викладено історію Русі України, описано нашестя Батия як страшне лихо, яке змусило русів шукати підтримки у Великого князівства Литовського, щоб боронитися від татар. В історії русів критично оцінюється запровадження Берестейської церковної унії, яка призвела до розколу і ворожнеці українського народу. Автор твору дає високу оцінку діяльності Богдана Хмельницького, наголошує на освіченості, розважливості Івана Мазепи. Щоправда, робить це обережно. У творі засуджено політику Петра I, тиранії, покріпачення України. Тут утверджується думка, що всі народи мають право на власну державність, що Русь Україна – державне утворення саме українського народу, а наша історія починається значно раніше, аніж у XIV столітті. Твір належить до російськомовної української літератури, написаний російською мовою з вкрапленнями українізмів. Зауважте! У науковий обіг поняття козацькі літописи увів Саміло Величко. Літопис Саміла Величка – це умовна назва твору «Сказання о війні козацької з поляками». А літопис Граб'янки відомий як «Дійствія призєльний і от начала поляка вкрвавшої небивалої брані Богдана Хмельницького, гетьмана Запорозького, з поляками». До речі, перша частина літопису Саміла Величка написана рукою самого автора. Уважно розгляньте манеру письма. Сторінка 62. Написання такого типу дослідники називають київським, доводячи, що твір створений у Києво-Могилянській академії, де так писали всі, хто належав до вищої верстви. Воно – письмо чепурне, круглясте, чіткі вирисувані літери стоять кожна окремо, рівною низкою, майже без нахилу, з короткими певними розчерками. Усе це виказує руку, звикло до писання, на вмілість і на смак того, хто писав, і зумів надати рукопису майже художній вигляд, зазначає Шевчук. Вертеп – це старовинний пересувний ляльковий театр, який ставив релігійні та світські п'єси. Вертепна драма виникла у XVII столітті. Ось як описує цей театр український етнограф і фольклорист XVIII століття Маркевич. Наш вертеп – похідний будиночок із двома поверхами. Він зроблений із тоненьких дощок і картону. Верхній поверх має балюстраду. За нею відбувається містерія. Це Вифлеєм. На верхньому поверсі трон царя Ірода. Долівку обклеєно хутром для того, щоб не видно було щілин, якими рухаються ляльки. Кожну ляльку прикріплено до дроту. Вертепник водить її в потрібному напрямку. Розмова від імені ляльок відбувається поміж дядьками, співаками і бурсаками, то пискливим голосом, то басом, відповідно до потреби. Уся друга частина вистави відбувається на нижньому поверсі. Отже, у верхній частині будиночка розігрували сцени релігійного змісту, свята – частина драми, а в нижній – із світського життя, як правило, комічного характеру, народна частина драми. У верхній частині діяли святі і сатана, –
Тут відбувалися сцени поклоніння пастухів і волхвів. Ця частина драми закінчувалася смертю Ірода, після якої люд мав би веселитися, тому з цього моменту дію переносили на нижній ярус. Тут улюбленцями глядачів були запорожець-солдат, шинкарка, дяк, дід і баба. Якщо перша частина має книжне походження, вона написана книжною мовою, у якій багато церковнослов'янізмів, то друга є витвором народу. У ній спостерігаємо віддзеркалення тогочасного українського побуту.